Українські приповідки як відображення народної філософії. Одним з виявів народної мудрості українців є їхні приповідки, прислів'я, котрі можна трактувати як філософські афоризми. Протягом багатьох віків, практично до ХХ століття, фольклорний пласт української культури лишався доволі значним. Було це пов'язано з різноманітними чинниками, однак не останню роль відігравала відір елітарних верств від народних мас, а отже культури елітарної від народної. У нас, на жаль, рідко відбувалося взаємопроникнення цих культур. До того ж, у різні періоди елітарна культура в Україні часто була етнічно чужою культурі народній. В таких умовах народна культура ставала важливим чинником існування українського етносу. Цим частково пояснюється збереженість фольклорних творів, зокрема, так званих філософських приповідок. Зазначені приповідки не є виключно пам'ятками давнього фольклору, що передував появі філософії. Радше це актуальний фольклор, який частково співіснував з професійною філософією. Цей філософський фольклор цікавий передусім як вияв ментальності українського народу. У ньому можна віднайти відповіді, котрі стосуються питань життя і смерті, відношення душі до тіла, проблеми етики, пізнання тощо. Незважаючи на аморфність і навість на багатозначність цих відповідей, спробуємо розглянути їх. Одним із важливих філософських питань є проблема життя і смерті. У приповідках часто звучить думка про скороминучість людського буття. Учора минуло, завтра може не прийти, сьогодні живемо. Або така приповідка. Коби життя, а смерть прийде. Життя подається, як і їзда в невідоме. Ми не знаємо, що чекає нас на життєвій ниві. Хоч і живе під злотом, а може умерти під плотом. Ну, ось така приповідка. Іноді життя сприймається песимістично, як страждання, мука. Життя закоротке для щастя, а задовге на терпіння. Звання козаче, а життя собаче. Де нема болю, там нема життя. Таке розуміння є близьким до буддизму, в якому життя трактується як дукха, страждання. Правда, незважаючи на такий песимізм, кожному життя миле. І де є життя, там є надія. Тому людина намагається зробити своє життя добрим, власне, комфортним. Жив би і на полонині, якби добре нині. Справжнє життя – це якраз добре життя. Не в тім річ, як довго, але як добре живемо. Треба так жити, аби не тужити. На те життя, що ледве тручається, а те, не те життя, що ледве тручається, а те, яке солодко споминається. Справжнє життя протиставляється несправжньому життю гниттю. Або жити, або гнити. Сьогодні живемо, а завтра гниємо. Правда, в цьому протиставленні до доброго життя людина має себе стримувати, враховуючи реальний стан речей. Жив би пишно, їв би смачно та робити лячно. Жий не так, як хочеш, а так, як можеш. Ліпше хліб з водою, як життя з бідою. Антитезою життя є смерть. У приповідках вона трактується без особливого трагізму, переважно як неминучість. Від смерті ані відкупитися, ані відмолитися. Від смерті не можеш відперти, дві смерті не може бути, а однієї не минути. Зустрічається думка, що від життя до смерті лише один крок. Те, що смерть не сприймалася українцями як трагедія, свідчить навіть несерйозне ставлення до неї з певними елементами гумору. Кому весілля, а курці смерть. Нагадай козі смерть, а вона біжить вперед. Смерть за плечима, а біді весілля. Зрештою, смерті не треба боятися. В гурті і смерть не страшна. Не треба на неї особливо зважати. Про смерть гадай, а хліба шукай. Людина в народній філософії українців сприймається як поєднання двох протилежних начал – душі і тіла. При цьому головною є душа, яка протиставляється тілу. Часом вона трактується як покутниця тілесних гріхів. Тіло грішить, а душа буде покутувати. Тіло блудить та ще й душу губить.
Стан тіла не обов'язково визначає стан душі. Вони є автономні. Тому у малім тілі може бути велика душа. У слабім тілі може бути здорова душа і так далі. Душа визначає поведінку людини і навіть її долю. Прикметною в цьому випадку є проповідка. Великі душі мають силу волі, а слабодухи гинуть у неволі. Чимало в проповідках говориться про пізнання. Декому це може видатися дивним, але українці велику увагу звертають не на серце, а на розум і розумне осмислення дійсності. Не в зрості сила і не у красі розум. Розум без охоти, без роботи немає і до життя охоти. Де мій розум був, як я те робив? У кого розум, у того і щастя. Про раціональний підхід українців до життя свідчить також їхні численні проповідки, в яких ключовим словом є голова, як місце зосередження розуму. Ну, наприклад, кожна голова має свій розум. Що голова, то розум. Саме розумна голова може дати лад. Де нема голови, там ладу не жди. Є й чимало іронічних, жартівливих приповідок про порожню, нерозумну голову. Голова, як у вола, розуму чорт ма. Голова сивіє, а розум дуріє. Живіт товстий, а лоб пустий і так далі. Щодо сердечного розуміння, то воно в житті українців все-таки відіграє помітну роль. Звідси приповідки про сердечне чуттєве спілкування. Серце серцю вість подає, сердечну дієвість. Куди серце лежить, туди око біжить. Серце навіть трактується як джерело знання, інформації. Що на серці, те і на язиці. Що на серці накипіло, те й сказав. Є й констатація того, що серця не навчиш, воно не сприймає формалізовані раціональні знання. Чимало в українських проповідках йдеться про добро, зло, правду, кривду і так далі. Добро розглядається як одна з найбільших цінностей. Роби добро, бо добро є добрим. Роби добро, не питаючи кому. Зло, навпаки, розглядається як антицінність. Тому краще терпіти зло, ніж творити його. Хто шукає зла, той добра вовік не побачить. Тяжко, щоб добре вийшло, що із злих рук прийшло. Та все ж в українців немає абсолютного протиставлення добра і зла. У деяких випадках зустрічаємо так зване діалектичне поєднання цих протилежностей. Від лиха до добра недалека дорога. В тім самім часі, що робиться зло, мож зробити і добро. Нема злого, щоб на добре не вийшло. Щодо соціальних питань, то кидається в очі те, що чимало приповідок засуджують багатство, накопичення грошей, грошові розрахунки. Добре багатому красти, а старому брехати. Хто не є злодійкуватий, той не буде ніколи багатий. Гроші – молода красна жінка, і бистрі коні – то смерть. Де гроші говорять, там розум мовчить, тощо. Таке негативне ставлення до багатства грошей зустрічаємо і в мислителів України. Анахарсі, Сковороди, Шевченка, Куліша та інших. Щоправда, є й приповідки, де толерується накопичення грошей. Чоловік без грошей, як пташка без крил. Чоловік без грошей, як самопал без набою. Як бачимо, окремі моменти народної філософії українців мають паралелі в професійній філософії. Однак, на нашу думку, це пов'язано не стільки із взаємопроникненням ідей, скільки ментальними особливостями населення України.